Ну, зараз окружна виборча комісія завершує свою роботу, вона ще проходить. Але я вже можу сьогодні сказати, що вона розпочала свою роботу досить таки активно, хоча ви знаєте, що деякі ще політичні сили думали, можливо, йти на перевибори обласної ради. Це, звичайно, представники сьогодні «Батьківщини» в першу чергу, тому що вони сьогодні не представлені по об'єктивним і суб'єктивним причинам в обласній раді. Вони в свій час відказались, ви знаєте, не взяли мандати. Знову ж таки, сьогодні є політична сила, це «Удар», яка теж зацікавлена в тому, щоб чим скоріше проходили перевибори, щоб мати зайняти от місце в обласній раді. Звичайно, ми розуміємо, що це можливо сьогодні і не на часі, для цього потрібний був відповідний період, час для цього. Це питання має розглянути Верховна Рада, хоча ми знаємо, що народний депутат Дерев'яний звернувся до Верховної Ради з тим, щоб провести позачергові вибори до обласної ради, нашої Тернопільської обласної ради. Це питання поки не розглядалося сесією Верховної Ради. Ми розуміємо ту ситуацію, що рік завершується, залишається практично 2 місяці до завершення року, а вже сьогодні інші області працюють над бюджетом наступного року, і що нам знову йти в наступний рік без бюджету, мабуть, це було б зовсім, звичайно, неправильно. Ми знаємо, що повноваження обласної ради завершується в нас кінець, знову ж таки, березня, початок квітня місяця, десь цей період. Я, знову ж таки, звернувся і до інших політичних сил, про які я сьогодні говорив, кажу, що це не так вже й багато залишається часу, давайте відпрацюємо весь період, затвердимо бюджет нинішнього року, щоб ми могли деякі програми, які сьогодні не фінансуються, їх є у нас досить таки багато цих програм, можливо, вони приймалися, ці програми не завжди продумано, виважено, не завжди вони були підкріплені фінансово, але деякі є можливість ще профінансувати до завершення року і вже сьогодні серйозно працювати над бюджетом. Мені прийшлося зустрітися з представниками, лідерами «Свободи», з деякими домовитись про те, що ми сьогодні мінімум політики будемо робити на даному етапі, для того, щоб розблокувати роботу обласної ради. Домовленості ці на сьогоднішній день є. Все, що я гарантував і що від мене залежало, я все вирішив питання. Всі представники сьогодні майже поприходили за виключенням тих, кого немає на території області. Це одного представника від комуністичної партії, по тій інформації, яка в мене зараз є. Інші сьогодні працюють, і це, звичайно, нормально. Думаю, що сьогодні воно буде завершено. Хіба що у когось десь якісь помилки, може, там заявою, може, десь, воно буде допрацьовано, якщо все рівно вони будуть введені. Я поки що цієї інформації до кінця не маю. Ну, там по 2 чоловіках, вроді, я не знаю, з яких політичних сил, а є деякі зауваження і пропозиції, щось там треба допрацювати з документами. Навіть якщо вони не будуть введені сьогодні, на що вони будуть завтра роботу комісія продовжити. Але я думаю, що раз вона сьогодні ще працює, я думаю, що вони до кінця сьогоднішнього дня, до 6 годин, будуть вирішені. Я в це вірю. Так само, як вірю, що одне із головних питань, яке ми розглянули, це питання бюджету і деякі важливі господарські питання, що стосуються розвитку нашого краю. Тому що розвиток Тернопільщини, нашої області – це головне, пріоритетне завдання. За цим стоять найголовніше – це наші жителі, наші люди. Будь ласка, в кого є які запитання до глави адміністрації?